У спортивній залі Миколаївської спеціалізованої школи з фехтування займається рапіристка Аліна Полозюк. Тренування тривають двічі на тиждень – вранці і ввечері, по 2,5-3 години. Так дівчина готується до міжнародних змагань. На даний момент готуємося к етапу. Зараз готуємося до етапу Кубку Гран-Прі. Він відбудеться в Катарі в місті Доха. Це дорослий відбірковий етап на Олімпіаду. Їду туди вперше. Для мене це важливий старт. Далі в нас буде чемпіонат світу по юніорам. Він відбудеться в місті Каїр у Єгипті. Зараз це найважливіший турнір для мене. Аліна займається фехтуванням з 8 років. Дівчина – майстер спорту з фехтування на рапірах. У всеукраїнському турнірі найсильніших фехтувальників, який відбувався 15 та 16 лютого в Києві, дівчина виборола перше місце у киянки Катерини Ченцової з рахунком 15-7. Напевно, мені допомогло виграти те, що я була трохи більше підготовлена фізично. Вона дійсно дуже досвідчена суперниця, у неї за спиною дуже великий багаж змагань з фехтування. Тому вона дійсно була складною суперницею для мене. І я дуже сильно хотіла її перемогти, тому що все ж таки вік різний. Їй 29, мені 18. Вважаю, вона гідна суперниця. Дівчина розповідає, довго готувалась до цього турніру, і перемога в ньому дала їй змогу взяти участь у міжнародних змаганнях. Ця перемога дала мені поштовх до того, що я зможу перемагати, і це не означає, що я найсильніша. Це означає, що мені ще можна працювати і ставати сильнішою. Директорка школи з фехтування та за сумісництвом тренер Аліни Лариса Павленко говорить, фехтування – це спорт інтелектуалів, тому дитина, яка не тільки фізично розвинена, а й розумово підготовлена, може досягнути великих результатів у фехтуванні. Аліна саме така. Аліна є багаторазовою чемпіонкою України в різноманітних вікових категоріях, а також призеркою дорослих категорій. Вона нині є першою в рейтингу української збірної юніорів. 23-25 березня дівчина братиме участь у етапі чемпіонату Кубку Гран-Прі в Катарі. 6-9 квітня Аліна поїде до Єгипту. Марина Маліна, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.